Подивіться, сьогодні понеділок, і я вирішила зробити ранковий сніданок. У мене в гостях сестра, і я зараз буду для неї робити омлет. Омлет не простий, а ось такими пластівцями. Так, зазвичай я таке, звичайно, не їм зранку, коли йду на роботу, адже я встаю дуже рано. І не вистачає часу, просто канапка, просто кава і побігла на роботу. Так, я вишивна. Я можу сподобати білок. Так, беру пластівці, дві ложки столових, і заливаю кип'ятком. Так, заливаємо. Вони буквально настаюються зовсім трішечки. Одну-дві хвилини. Так, щоб просто розбухли. Ще три ложки. Пластівці дуже корисні. Стояться, трішечки добавлю соль. Так. Хай простояться 2-3 хвилини. Дивіться, для омлету я приготувала шпинат своєї дачі, салат, кріп і зелену цибульку. Також я буду додавати омлет помідор та небагато сиру. І ще добавлю ковбаси. Декілька шматочків. Небагато. Ось тільки. Так, зараз я поріжу помідор. Вони настаюються пластівці. А зараз я буду рішувати помідор. Все робиться швидко. Вирізається, звичайно, ось ця плодоніжка і нарізається помідор. Напівкільцями. Помідори я нарізала. Тепер наріжу салат. Салат поріжу такими невеликими шматочками. Можна, звичайно, просто поріжу, порвати його. Ні, не буду рвати, просто поріжу. Буде міленько. І шпінат. Ось у мене шпінат такий виріс на дачі. Також його поріжу. Буде такий дуже корисний сніданок. Ось такий салат. Так, кріп я просто порву. Так вийшла ось така тарілочка. Ковбасу поріжу. Пластівці вже настоялись. І сюди вб'ю яйця. Три. Третє. Так, третє. Трішки підсолю. І гарненько зіб'ю виделкою. Люблю трішки молока. Так смачніше. Добавлю муки. Небагато. Пів ложечки муки. І знову зіб'ю. Добавлю сюди. Так, і добавлю сюди кріп. Надіюсь, сестрі сподобається мій шедевр. Трішки цибульки. Добавляю сюди салат, шпінат, помідор. І все перемішую. Це все зараз залью у сковорідку. А так все смажиться. Зараз я його розподілю і накрию кришкою.
чайник закипає, зроблю-ка я ще кави ранкової. Трішки цукру, трішечки, зовсім трішечки. Ось так. І добавлю каву. Ось такий гарний сніданок. Зараз налью чаю, каву і покличу сестру. Ось такий сніданок у нас. Зараз кличу сестру. А всім, хто з нами зранку снідає, гарно, приємно, апетиту. Кличу сестру. Ну що, снідаємо з сестрою. О, яка краса! Приємного апетиту! Дякую. Як тобі? Тут подобається на дачі в мене? Так, гарна дача в тебе. Цей омлет входить, і пластівці входять, і кріп, і шпинат, і салат. Смачно. Правда? Так, коли на роботу йдеш, то не встигаєш таке приготувати, а зараз вихідні дні, відпустка, то можна себе побалувати. Так. Угу. Дуже смачно. Ну що, ми далі продовжуємо їсти. Всім смачно, хто з нами снідає. До побачення. До побачення. Ось такий омлет розрізаний, смачний, сплошні вітаміни.